Ситуацію на Донбасі та подальшу співпрацю між Україною та Естонією в Таліні обговорили президенти двох країн, зокрема Петро Порошенко та Керсті Кальюлайт наголосили на необхідності продовження антиросійських санкцій до повного виконання Росією зобов'язань в рамках мінського процесу. Кальюлайт, як президент країни, яка в другій половині року. Головуватиме в ЄС заявили, що Україна залишається пріоритетною державою. Водночас підкреслила, що Талін ніколи не визнає анексію Криму та буде й надалі підтримувати територіальну цілісність української держави. Своєю чергою Петро Порошенко відзначив важливість співпраці двох країн у сфері безпеки, у тому числі і у форматі НАТО, та подякував за участь у трастовому фонді альянсу. тверда позиція Естонії. Разом з Європейським Союзом за підтримки суверенітету, територіальної цілісності і незалежності нашої держави, позиція про невизнання незаконної анексії Криму з боку Російської Федерації, позиція рішучого засудження агресії Російської Федерації проти України, яка відбувається на сході нашої держави. Це ті позиції, за якими ми по-перше дуже вдячні. Які ще зміцнюють наш стратегічний альянс? Четверо українських військових отримали поранення за минулу добу на Донбасі. Про це повідомили в Міністерстві оборони України. Російські найманці продовжують обстрілювати позиції українських збройних сил на всіх напрямках. Зокрема, на Маріупольському активізувалися снайпери бойовиків. Основні бойові дії тривають на ділянці фронту Павлопіль-Широкине. На Донецькому напрямку незаконні збройні формування майже годину обстрілювали позиції села ТОВ-Пісках. Найбільше обстрілів відбулося. В Зайцевому, на Луганському напрямку зафіксовано 10 обстрілів переважно з легкого озброєння. Близько 40 хвилин окупанти вели вогонь по наших позиціях, розташованих неподалік станиці Луганської. Важке озброєння при цьому ворог не застосовував, однак зафіксовано ворожий снайперський вогонь. На інших рубежах вчора бойовики здійснювали короткі провокації, не більше 15 хвилин кожна. При цьому застосовували легке озброєння. Всі обстріли сталися у темну пору доби, і найбільше з них зафіксовано у новозванівці. В території Донецької області загрожує хімічне забруднення, якщо не припинити бойові дії в районі селища Новгородське, де розташоване сховище хімічних відходів. Про це заявив заступник голови спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні Олександр Хук. За його словами, сховище хімікатів опинилося між позиціями українських збройних сил. Та бойовиків відстань між ними не перевищує 400 метрів. В обсє наголошують на необхідності встановити на цій ділянці лінії зіткнення, режим припинення вогню і розвести сторони збройного конфлікту. Мільярди 800 мільйонів доларів іноземних інвестицій надійшли в українську економіку минулого року. Це вдвічі більше ніж у 2015-му наголосив перший віце-прем'єр-міністр Степан Кубів. За його словами, Україна значно покращила позиції в рейтингу легкості ведення бізнесу. Цьогоріч в планах уряду змінити модель розвитку економіки. Зокрема, в її основу буде закладено зростання інвестиційного попиту і збільшення обсягів експорту. Також серед завдань Ротити кількість дозвільних документів, податкових, валютних та митних обмежень, перевести в електронну форму не менше 70 існуючих дозволів та ліцензій. Степан Кубів також додав: у фокусі уваги Кабміну залишається приватизація, реформа української митниці, енергетичного сектору, підвищення ефективності соціальної політики. Пріоритетні галузі інноваційного розвитку, яких забезпечить досягнення мети. Це перше транспортне машинобудування, друге сільгоспмашинобудування, аерокосмічне машинобудування, енергетичне машинобудування, виробництво обладнання для альтернативної енергетики, в тому числі нові матеріали та накопичування енергії, виробництво продуктів харчування і переробка сільськогосподарської продукції це виходить цілий блок великої агроіндустрії, про яку ми прагнули Втілити практику в життя, виробництво озброєння військової та спеціальної техніки, і інформаційно-комунікаційні технології та інженерні рішення для промисловості. Американські сенатори планують на законодавчому рівні заблокувати президенту США Дональду Трампу можливість зняти санкції проти Росії. Про це повідомив лідер демократів в сенаті Чак Шумер. За його словами, республіканці Джон Маккейн і Лінсі Грем вже підтримали відповідний законопроект, який планують внести на розгляд Конгресу наступного тижня. Сенатори побоюються, що адміністрація Дональда Трампа може скасувати санкції в обмін на скорочення ядерних озброєнь з боку. Ку Росії